Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабанчук. Як військовослужбовці себе почувають під час відпусток у такому собі, начебто здавалось, мирному житті? Сьогодні про це говоримо з психологом Максимом Ревуцьким в наших гостях. Вітаю вас, Максим. Доброго дня. На сьогодні, за вашими спостереженнями, є проблема? Як такої проблеми глобальної, її нема. Бо, на щастя, як показує досвід, десь приблизно відсотків 20-30 військових повертаються з певними ознаками посттравматичних станів. Тобто це не критична кількість. Більшість наших хлопців, які пішли мотивовано, пішли усвідомлено, все ж таки благополучні. Оці там катастрофічні прогнози, які озвучують деякі блогери на хвилі хайпу, де вони не відповідають дійсності, ми маємо усвідомлене, морально стійке і мотивоване військо. Так, дійсно, є ті, хто повертаються з певними змінами, але це питання реабілітації, це питання, воно на часі. Зараз дуже актуальне на часі, але це глобальне питання в плані держави, системи реабілітації, охорони здоров'я і так далі. Скажіть, будь ласка, що відчувають, якщо ми говоримо у тих, у кого є оцей такий посттравматичний стан, що відчувають вони, коли бачать кав'ярні, ресторани, ми знаємо, що насправді у Дніпрі десь там проходять дискотеки, нічні клуби навіть, ось так. Насправді, якщо військовий повертається відносно психічно стабільний і неушкоджений, так він відчуває величезну радість від того, що скоро побачить своїх рідних і близьких. Тобто це дуже сильна радість, бажання. У мене двоє сусідів зараз проходять службу, я бачу там їх повернення у коротенькі відпустки, це завжди радість. Там, і навіть якщо там були якісь сварки, ми це відкидаємо, спілкуємось, там, обіймаємося і так далі. Бо вони знають, що вони були там для того, щоб тут зберігався відносний мир, відносний порядок, і була можливість піти до кав'ярні, і була можливість там вести нормальне життя і в його близьких, і в інших людей навколо. Це якщо все добре, так? Якщо людина повертається після втрат близьких людей, так? Емоційно, фізично травмованою, так? То дійсно виникає достатньо сильне відчуття несправедливості, бо інколи в посттравматичних реакціях світ ділиться на чорне і біле. Тобто є правильні люди, да? Є інші, які не розуміють, не усвідомлюють, не знають чи не хочуть усвідомлювати і знати. Це гірша реакція, тому що дійсно можливі конфліктні ситуації. І знову ж таки, в нас досі немає навчання, як взагалі поводитися з людьми, які повернулися з горнила війни. Тобто, і через це ми маємо знати, що в цих людей загострені рефлекси, загострені реакції. Особливо реакції на те, що може нести небезпеку. Тобто, зневажливий тон, да? Там якісь там оціночні судження, да? Якісь репліки недбалі. Тобто, це може дійсно спровокувати емоційно некерований стан, да? Людина, яка пережила втрати своїх друзів, яка відчула те, що ви, на щастя, не відчули, тобто може бути конфліктна ситуація, я цього не заперечую, то відно, знову ж таки, ми на сьогодні живемо в відносно мирному житті, так, немає тих небезпек, а люди, які бували в місцях, де йдуть бої, в них значно сильніші реакції, там, на гучні звуки, да? Там навіть підрив там повітряної кульки викликає в них стресову реакцію. От зараз весна, і мотоциклісти у Дніпро у Дніпрі повиїжджають по набережній. Угу. І це буде дуже гучно. Угу. Так, угу. Наприклад? Людей, які пережили артилерійські обстріли, авіанальоти, це буде навіть цивільних, не те, що військових, так? Так. Тобто, відповідно, ми маємо знати, що певний час людина має повернутися до стану мирного життя. Бо в військових працює з трьох реакцій реакція бити дуже часто. Тобто не ховатися, там не замирати, да? А саме бити. Тобто, і захищатися від того, що може нести загрозу і так далі. Тобто, і це може бути першим проявом, тому що це гарантує життя на війні, в військових умовах. І це нормально. Тобто, тому треба розуміти, що ці люди поки що з іншими реакціями, іншими рефлексами, для того, щоб перейти до режиму мирного часу, хоча б треба певний час адаптації. І це нормально. Знову ж таки, якщо ж така реакція закріплюється на більш тривалий термін, там на півроку і рік, тоді вже дійсно треба, щоб мова йшла про професійну допомогу.
що таке зберігається і стає небезпечним для оточення, для близьких. Але знову ж таки, над цим працюють команди з декомпресії, над цим працюють працівники реабілітаційних центрів, шпиталів, тобто там, де наші військові проходять реабілітацію, тому ця робота завжди йде. Якщо говорити саме за цивільних, як вони мають поводитися? Ну, наприклад, ми беремо там центр міста, він завжди такий живий, там багато людей, хтось поспішає, хтось п'є каву, хтось там вже ходить з пляшкою, вживає алкогольні напої, а десь взагалі музика лунає. І тут ми, ну, наприклад, ми коли бачимо людину у формі, чи мають бути якісь реакції, чи можна, чи треба її не помічати, а ставитися до цього цілком нормально. От як має бути, аби військовий себе комфортно почував? Ну, що сказати? По-перше, проявляти елементарну повагу в побутових ситуаціях, тобто в чергах, там, в ситуації там, раптового зіткнення, ну, таке буває, там, штурхнули людину по ходу, та й пішли далі. Тобто, ну, мовне питання дуже важливе. Багато військових були в небезпеці або пережили полон, так? Де з них знущалися російською мовою в тому числі. І тому наш мовний етикет, ну, має переорієнтовуватись, бо ми живемо в Україні, і ця мова агресора, про яку вони знають більше, ніж усі ми. Як дуже часто до мене з терапії приходять хлопці і кажуть, давайте будемо українською мовою працювати. Навіть якщо в них цим проблеми, я кажу, добре, нема питань, кажу, ну ж розумієте, каже, мене ж катували російською. Я кажу, без питань. Тобто я і так веду роботу українською мовою в основному зараз, так? І це для них життєво важливий чинник. Це маркер того, що він серед своїх. А коли з якогось салону маршрутки лунає якась гнусна російська попса, ну, це вже може спровокувати негативну реакцію. Бо ми вже чітко усвідомлюємо, хто ворог і від кого ці хлопці нас захищають. І для них це дійсно, ну, гостре відчуття. Навіть відчуття того, що ми не сприймаємо там той жах і ту агресію, від якої вони нас захищають. Доречно військового пропустити у черзі. Будь-яка ця черга. Я вважаю, що потурбуватися, висловити подяку в будь-який можливий спосіб, просто по-людськи треба. А він, як людина доросла, людина військова, чоловік чи жінка, сам вирішить, чи скористається він такою нагодою, чи ні. Тобто, але ми маємо проявляти повагу. Тобто, дуже часто, от, ну, я працюю з військовими на безоплатній основі, вони кажуть, та ні, ми нормально заробляємо, давайте, я кажу, ні. Це те, що я можу для вас зробити. Тобто, ну, це мій особистий вибір, це те, що я, чим я можу подякувати, ну, на своєму робочому місці і так далі. Знову ж таки, є ще такий важливий чинник стосовно емоційних травм, емоційного виснаження, воно більше в тих людей, які пішли на захист і на війну з таких ідеалістичних міркувань, тобто такі от ідеалісти, трошки романтики. Да? Ось багато серед добровольців таких, от справжні кадрові військові, от кадрові, да, вони ставляться до війни як до роботи. Важкої, смертельно небезпечної, брудної, з ризиком, як кажуть, да, але для них те, що відбувається в армії, більш звичне. Так? А багато от саме таких пасіонарних, які пішли, як кажуть, на підйомі, бо не могли по-іншому вчинити, вони найчастіше повертаються морально враженими в негативному контексті, та трошки розчарованими, ну трошки навіть злими, ну, на ту реальність. А в армії, на жаль, та ж сама реальність, що і тут. Тобто є адміністративні питання, і корупція, і певні неформальні аспекти. Так? Тобто, і часто стикаючись з цим, найбільше емоційно травмуються об реальність саме от ідеалісти. Ну, хоча саме завдяки їм ми вистояли вже другий раз. От такий є парадокс. Тобто ті, що найбільш мотивовані, вони найбільш емоційно вразливі в цій ситуації. Наскільки буде доречним просто на вулиці підійти до військовослужбовця і сказати йому «Дякую вам, слава Україні, слава Україні, слава героям». Ну, я вважаю, що в принципі навіть цей знак, який запропонували в одному з соціальних роликів декілька років тому, є дуже актуальний. Просто показати, просто, ну, подобається, що не порожнє місце, що, ну, не треба робити вигляд, що їх нема. Їх дуже багато зараз в нашому місті. І просто вони мають розуміти, що вони на своїй території, де їх цінують, де їх поважають, де їм елементарно, хоч трошки вдячні за той подвиг, який вони зробили.
Ну, це моя особиста думка. Ну, ця культура, яку тривалий час виховували і в Сполучених Штатах, ось, і в інших країнах, де армія неодноразово чітко особлювалася з незалежністю, з вільністю, з наявністю прав та свобод і захистом. Тобто, але це така от мілітарна культура, що має в нас сформуватися, на жаль. Тобто і досі ми ще до неї трошки, ну, морально не дійшли. Працюємо над цим. Працюємо, так. Також хочу вас запитати про соціальні мережі. Коли військовослужбовець не у відпустці, а там на фронті, в нього є, ну, зв'язок, він може зайти в Фейсбук, Інстаграм, цей TikTok і так далі. І він там бачить те, що бачить. Наскільки травматично можуть бути для нього якісь так відеоролики з мирного життя, що хтось радіє, гуляє, насолоджується життям? Чи це знову ж таки залежить від самої людини? Ну, знову ж таки, я ж кажу, тут буде подвійна ситуація. Або я дивлюся, і я щасливий, що всі живуть, як нібито нічого не сталося, тобто я молодець, да? Тобто, ну, дійсно, я молодець, я зараз роблю те, завдяки чому всі ці люди живуть нормальним людським життям, ну, мають таку можливість, да? Або інша реакція, тобто вони тут жирують, да, або там жиру бісяться, вибачте, а ми тут там з останніх сил тримаємося і втрачаємо друзів щодня. Тобто, знову ж таки, тут все залежить від особистості, тобто як ви сприймаєте те, що ви робите, правильно? Але все ж таки, ну, людям, які там живуть цивільним життям, я все ж таки, ну, трохи рекомендував бути, ну, стриманішими, так? Тому що ваша радість – це чудово. Чудово, що ви виходите заміж там чи одружуєтесь. Чудово, що у вас з'являються діти. Чудово, що у вас є там родинні свята. Будь ласка. Тобто це всі бачать насолодою, бо розуміють, що нація живе, нація розвивається, все добре. Але, ну, майте якогось внутрішнього цензора. Бо це можуть бачити люди, які, ну, нещодавно все це втратили. Або ризикують життям для того, щоб у вас оце все було. Тобто, ну, майте якийсь, як кажуть психологи, рефлексивний погляд на себе збоку. І ставте себе інколи на місце тих людей, які, ну, щойно з місць, де життя закінчилося, і ризик – це щоденна реальність. Ну, така рефлексія, вона допомагає. Я розумію, що ми живемо один раз, інколи хочеться, як кажуть, відгуляти наповну, ну, тоді якось зберігайте ці дописи для кращих часів, можливо. Абсолютно з вами згодна. Дякую вам. Можливо, насправді хотіли щось порекомендувати та побажати, власне, і захисникам, і цивільним. Всім нашим військовим успішно вистояти, відсвяткувати перемогу. Вони будуть головними героями цього свята. Ось, а нам усім, ну, вірити, донатити, підтримувати, бути вдячними. Ось, слава українським героям. Героям слава і смерть ворогам. Дякую вам. Слава нації. Я нагадую, що сьогодні ми спілкувалися з психологом Максимом Рибуцьким про те, як військовослужбовці себе почувають під час відпусток у начебто мирному житті. Тож, будь ласка, перед тим, як щось казати, щось робити або щось виставляти, подумайте про тих, хто щосекунди ризикує своїм життям. З вами була Анна Горбунчук. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».